Дві ворогуючі групи еритрейських мігрантів влаштували заворушення в нідерландській Газі. Поліція була змушена застосувати сльозогінний газ, щоб утихомирити демонстрантів. Про це повідомляє Reuters. Розповідають, що група громадян цієї країни, яка підтримує чинний уряд Еритреї, проводила в Газі мітинг. На місце проведення заходу прийшли еритрійці, які виступають проти уряду. Внаслідок заворушень також було підпалено дві поліцейські машини, принаймні одного офіцера було поранено. У відповідь на це поліція отримала дозвіл на застосування сльозогінного газу та застосування його для розгону протестувальників. Мер Гааги також запровадив режим надзвичайної ситуації в окремому районі міста.